Ну, раз пішло таке. Пошла. О, не рухайтесь, пане, я не просто дивлюся на вас. Я творю ваш портрет із дрібних поцілунків олії. На моїм полотні завмирає скуйовджений час, і побачить вас Бог, так як я лиш вас бачити вмію. О, не рухайтесь, панно, будьте там на оцьому стільці. Він скрипить під котом, а під вами принишк, наче миша. Тільки пензель зітха у моїй нетремтячій руці, і немов полотно під мазками гинається тиша. І немов полотно на мольберти натягнутий час не витримує ґрунту, і фарбу життя не тримає, і вона облітає. Ну а я бачу вас, тільки вас, і крім вас в цьому світі для мене нікого немає. О, не рухайтесь, панно, ще недовго, хай там час розганя свій візок, в нього є що втрачати, отож хай як вміє втрачає. Ну а я ще не кваплюсь покласти останній мазок і востаннє піднести вам чашку осіннього чаю. О, не рухайтесь, панно, ще недовго, і ще тільки раз. Жовтий пензлик, мов песик, лизне намальовану мрію. На моїм полотні завмирає скуйовджений час, і побачить вас Бог, так як я лиш вас бачити вмію. І побачить вас Бог.